12 мільйонів гривень на місяць – такий прибуток мали організатори наркобізнесу у Дніпрі. Всього у справі було 8 чоловік. Керували процесом двоє дніпрян. Спеціалізувалися на метамфетаміні. Його виготовляли в облаштованих нарколабораторіях. Сировину завозили з-за кордону. Продавали психотроп у Дніпрі із рук в руки. За межі міста висилали поштою. У ході спецоперації правоохоронці провели понад 10 обшуків у різних регіонах України. Вилучили майже 2 кілограми психотропів за цінами чорного ринку на 4,5 мільйона гривень. А також лабораторне обладнання, мобільні телефони, банківські картки та готівку. До всього цього ще й зброю – ручні гранати, автомат Калашникова та набої. Семеро підозрюваних затримано, співорганізатора наркобанди розшукують. Наразі 4 учасникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Один із затриманих у межах іншого кримінального провадження перебував на свободі під заставою у сумі 1,5 мільйона гривень. Працівники ДБР через порушення ним умов застави ініціюють повернення цих коштів в дохід держави, у тому числі на потреби ЗСУ. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші можливі співучасники наркоділків.